такий гарячий. Серце всмолив, фу, горілом завоняло. Місяць гарячий, та все одно тебе вкраду. Що це людям заманулося розмовляти, ніби я гарна? Брешуть люди, хіба ці чорні брови та очі мої такі гарні, що рівних на світі немає? Чудо! І що не кажіть, та гарна я дівчина! Ой, гарна! Дуже гарна! Оксан, сердень, дивись, який я тобі подарунок припер. Ну що це таке? Це ж якісь залізяки. Не просто залізяки, а ковані залізяки. Я ж коваль, а не ювелір. А я що тобі, коняка? В залізі ходити. Ну, Оксана, ну що ж ти так зі мною? Ну скажи тоді, чого ти бажаєш? Чого жінки бажають? Одяг від Версачі, духи Шанель, або ось, дуже мої до снаги, нові лабутени. Лабутени? Що це таке? Загадай краще шоколадку чи рафаелку. Лабутени – це туфлі модельні. Селотине асфальтоване. Ну, Оксан, сердень, не такий же я і простак. Поїду зараз в Овшин Плазу, куплю дві пари лабутен одразу. Вовку, друже мій хороший, чи вистачить у тебе грошей? Лабутени я такі бажаю, що сама Дженніфер Лопес на ногах таскає. Мама рідна, і де я цю Дженніфер знайду? А це мене вже не турбує. Якщо в цю ніч не взую лабутени Дженніфер Лопес, не бажаю тебе знати, тож не стій, іди шукати. Ось вона в хаті любується. Оксана, пішли колядувати. Вже всі зібралися, тебе чекають. Ой, Настуня, які гарні в тебе черевички. Нові? Так, тільки пошта доставила із самої Польщі. А я ще краще хочу. І чого захотіла? Ось тобі, Вакула, моє слово. Якщо в цю ніч взую лабутени Дженніфер Лопес, піду з тобою гуляти. Ми тебе краще на дворі почекаємо. Оксано, Оксано, чого ж ти така гарна і верлива? А піду я за порадою до матері Сологи. Ой, дивися, кумасю, хто це побіг? Та, мабуть, заєць. Ні, ведмідь. Руде було, лисиця. Та таке руде, як ти колись в молодості. Ой, як згадаю, в молодості полюбляла гуляти, та навіть на Ібісу їздила. Та не бреши. От ми, бувало, як зберемося у тітки Миланки, співаємо, танцюємо, аж доки півні не заспівають. А які хлопці до нас приходили. Так там сусідка, Ганька моя, свого Івана зустріла. Гарний парубок був, а вона, яка була гидка, така й залишилася. Хоча й моя кума. От характер, нікому життя від неї немає. Досі з чоловіками в рукопашну ходить. А ти вже антикваріат. Не скажи, не скажи, я ще ого-го. Мій вік тільки в паспорті значиться, а душа ще молодесенька.
ніякого порядку немає. Та щось він нахмурений, чи не задумав чого? Чи не за кордон зібрався? А тобі та що, ти з цього нічого не матимеш? От аби без тебе ніде нічого не освятиться, завжди свого носа впреш, куди тебе не просять. А я що? Я так просто зацікавилась, а ти на мене всіх своїх собак спустила. Та куди ж він зібрався? Все, ніколи тут з тобою, треба все довідатися. Перше розкажу, Вакула на Польщу поїхав. Я перше всім розкажу, Вакула на Турцію рванув. Лошенько, красунечко, як хороша. Та не підлизуйся, хвостатий. Я тобі ось подаруночок приніс, ягідка моя. Ну, показуй, що там таке гарне. Дивись. О, схоже на батарейку енерджайзера. Батарейка енерщо? Ех ти, темрява неосвічена. А ще темною силою називаєшся. Ну, кролики такі, біжать, тільки один добігає, бо в нього є сила енерджайзера. І чого вас тільки в пеклі вчать? Солошенько, чи не тільки чортиком бути? Ох ти, мій чорнесенький, дай за вушком почухаю. Одна ти мене розумієш, зробив. Ой, а хто це додивив таку непогоду? І то правда. Так це Вакула, синку мій. Ой-ой-ой, кінець мені настав, бідолашному. Вакула ще з минулого разу від цього відірвати мені хвіст. За що ж, чорти? Так, було діло. Тобі є жавка на будинку. Чи вже без хвоста? Ні-ні-ні. Лізь під стіл, швидше. Якщо Вакула тебе побачить, тобі буде непереливки. Шанування вам, мамо. В мене тут така морока, навіть не знаю, як сказати. Можеш і не говорити. Вибрики Оксани знов. Тут нема що ворожити. Буде ще у вас любов. Ну, мамо, ну, солоко, ну, допоможіть. Невже знов прийдеться на чорті? Та ще й в Америку летіти. Дженніфер Лопес шукає, з них якісь лабутени стягати. Ти, Вакула, в своїй кузні мохом древності поріс. Ти коли-небудь чув про інтернет-магазин? А про доставку кур'єром? Куди чорту з інтернетом тягатися? Хвилинна справа. І ти, власник лабутен від Лопес, помади Мадонни та рукавичок Мерлін Монро. Слухай, маму, мама права, мамі видніше. Мамо, ну, Солу, допоможіть, ну, нажимайте тут інтернет, кнопки і що там ще треба? Ви, ковалі, такі гарячі та швидкі. Вакула, Вакула, і де ти зараз, соколе мій ясний? Ну навіщо я тебе від себе відштовхнула? А все це моя гординя. І кому вона тепер потрібна? Вакула! Живий, здоровий і нікуди не поїхав. Дивись, Оксана, який я тобі подарунок приніс. Ну навіщо мені ці лабутини? Де я в них по селу ходитиму? Корови з козами засміють. Я з тобою і без лабуденів гуляти піду. Оксана, серденько! А на руці обручка золота, з тобою я танцюю знову так, що дивиться весь світ тепер на нас. Кохання – це найкраще із прикрас. А на очах діамантова сльоза.